Фестиваль «Медовий спас» другий день триває у Хмельницькому. Відбувається він у парку імені Михайла Чекмана. У другий день фесту для відвідувачів заходу підготували майстер-класи та виставки народного мистецтва. Хмельничанка Олена Огримчук 10 років займається виготовленням ляльки-мотанки. Сьогодні жінка ділиться секретами її створення. Це традиційна українська народна іграшка. Ось такі ми будемо робити з ниточок. Лялечку. Як вовчики стрибають? Ну, так, дітям дуже подобається їх робити. Вони потім використовують її як іграшка справжнього друга або дарують там своїм рідним, близьким. Поряд із ятками майстрів народного мистецтва – намети бджолярів. Хмельничанин Олександр Харченко 7 років займається бджільництвом. Каже, не уявляє свого життя без меду. Чоловік нараховує 6 десятків вуликів. Це моя стихія. Я їх люблю і стараюся молодь підтягнути. Стараюся, щоб все це було правильно, щоб це меди, щоб це було вистойне, щоб воно було правильно, і щоб було, щоб люди брали задоволення. Завжди має вкус, має запах. І ви помітьте, якщо натурпродукт, то він завжди людей цікавить. За словами чоловіка, цього року меду менше, бо кількість бджіл знизилась. Дуже приміняють пестициди, гербициди, пчоли витравляються. Ну, якщо хороший господар, ми з ними согласуємо. Ми їдемо на тих, на хазяйстві. Ну, як би сказати, що ми знаємо, що ми ним потираємо пасіки. Зараз третю частину пчіл дуже витравили. Ну, приміняють не то, що показують їх по документах. Фестиваль «Медовий спас» у Хмельницькому відбувається втретє. Організовує його міське управління культури та туризму. Під час фесту для відвідувачів працюють різні локації. Локації у нас традиційні, це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи, це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі бджільництва. Завершиться фестиваль «Медовий спас» завтра, 19 серпня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.